Вони полюбляють годинами сидіти на деревах і їсти евкаліпт, а у майбутньому зможуть рятувати людство від страшних хвороб. Австралійські вчені вперше розшифрували ДНК коал. Які унікальні дані містяться в генетичному коді цих сумчастих тварин та як ці знання допоможуть людству, дивіться про це далі в сюжеті. У австралійському Сіднеї вже кілька днів у центрі уваги коали. Ці сумчасті стали надзвичайним відкриттям у галузі біології. За допомогою сучасних апаратів учені провели низку досліджень і виявили, генетичний код цих створінь значно складніший, аніж людський. А ще їхній організм здатний виділяти спеціальні білкові речовини, які з легкістю можуть вивести з нього токсичні елементи, тобто діють як природний антибіотик. Це дивовижні відкриття і дивовижні створіння. Потенціал їхнього генетичного коду майже нескінченний. І приголомшує той факт, що ДНК коали містить елементи, які відповідають за знищення отруйних речовин, як от у певних видах евкаліпта. Ще одним унікальним відкриттям став спосіб вигодовування та захисту новонароджених. Науковці з'ясували, коали здатні захистити дитинчат від інфекцій, доки ті сидять у сумці, за допомогою свого молока. У його складі є специфічні ферменти антимікробної дії, здатні впоратися з інфекційними та навіть грибковими захворюваннями. Ми взяли на аналіз молоко дорослої самки коали і виявили в ньому багато елементів, які володіють потужними антибіотичними властивостями. Ми перевірили їх проти низки грибків і бактерій, і вони справді є ефективними. Тож ми думаємо, що надалі наша дослідницька група спробує розробити антибіотики для людини, які матимуть такі ж дієві властивості. Вчені переконані, що в майбутньому ці відкриття допоможуть подолати деякі інфекційні захворювання людини, а також зберегти популяцію тварин, які вже перебувають під загрозою зникнення. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер.